Сьогодні у нас надзвичайна подія. Перед тим, як розпочати засідання комітету, офіційне засідання комітету і розгляд питань, я хочу привітати та нагородити грамотою комітету Доскалькучука Олександра Борисовича, багаторазового призера та чемпіона України з змішаних єдиноборств. Олександр, я хочу сказати, що Олександр став першим українцем, який здобув титул чемпіона світу серед професіоналів по дуже в такій важливій та престижній версії. Ця версія називається M1 Global. Я хочу сказати, що, колеги, наші спортсмени сьогодні, знаєте, незважаючи на всі такі суперечки, які сьогодні в Верховній Раді України, і всі кажуть, що у нас складна економічна ситуація, але ж наші спортсмени – це єдина та сила, яка об'єднана, яка єдина, яка сьогодні, завдяки якої піднімається во всіх куточках світу наш український прапор, лунає український гімн. І я хочу привітати нашого чемпіона. Для мене це дуже важлива подія, тому що я ще є почесним президентом ММА України і змішане єдиноборство ММА у минулому скликанні наш комітет, завдяки нашому комітету, сприяння нашого комітету і Міністерству молоді і спорту, ми його признали офіційним видом спорту. Тому хочу привітати Олександра і будемо сподіватися, що це не остання перемога, це перша перемога, але ж не остання, і так вперед, так тримати. Будемо допомагати, будемо підтримувати. Тоді на комітеті. Ще раз привітаємо нашого Олександра. Це народний депутат. Сьогодні ми бачимо, як цей вид спорту не тільки в Україні, а й в світі є, знаєте, таким потихеньку йде вверх. І я впевнений, що в найближчий час професіональні спортсмени будуть отримувати гонорари не менше, ніж професіональні боксери. Професіональної ліги змішаних єдиноборств Володимир Солодотенко. Можно вас попросить к нам тоже по всем.